Вже 3 місяці, як у Вінниці працює школа бізнесу. В ній представники Міжнародного інституту менеджменту навчають молодь вести сучасний бізнес. Заняття проходять в онлайн-режимі. Викладають фахівці компанії світового рівня, які мають не лише теоретичний, а й практичний досвід. Наразі у школі бізнесу навчаються 14 вінничан. Серед них викладачі вузів, керівники підприємств та люди, які планують вести бізнес. Їм викладають економіку, юриспруденцію, менеджмент. Ініціатором створення такої школи у нашому місті є Олександр Домбровський. Бізнес-освіта. В Україні, особливо в Вінницькій області, він фактично у нас пустий. Тому що у нас є медичний університет національний, який дає відповідний рівень освіти, технічний університет, у нас є торгово-економічний університет. Але з точки зору професійної бізнес-освіти, у нас інституцій у Вінницькій області немає. От ми вирішили цю нішу зайняти, маючи таку платформу, як Міжнародний інститут менеджменту. Більшість лекцій, які я чув, це за півтори години, дві максимум, це такий живий матеріал, не теоретичний, який зустрічається. Дуже коротко теорія, але головне досвід людей, які докладають. Тобто жива інформація. І це цікаво, тому що немає цієї економічності, а є реальна практика, досвіду.